Підніміть, будь ласка, руки в сторону. Поводимо, не торкаючись людину. Бачимо, що металодетектор не спрацював, значить він не має заборонених предметів. Так Анатолій Корнійчук перевіряє людей на вході в школу. Чоловік вже 20 років працює в поліції охорони. Нині забезпечує порядок у Костопільському ліцеї номер 1. Хто не заходить, ми перевіряємо металодетектором. Для запобігання проносу в навчальний заклад вибухонебезпечних речовин, тобто зброї, також ми запобігаємо проникненню на територію ліцею. Анатолій Корнійчук вже тиждень працює поліцейським у школі. Каже, поки небезпечних інцидентів не було, лише цікавість від школярів. Подарували мені таке сердечко, це, я думаю, багато про що говорить. Тобто тут все, я спочатку не подивився на це, що це таке. Потім вже дивлюся, це і сонечко тут, голуб, це символ миру. Тобто, що цікавить дітей, розпитують, що це таке, що за амуніція, ми все розказуємо. Школярі кажуть, для них це щось нове, проте ніякого дискомфорту присутність поліцейського не викликає, навпаки, додає впевненості. Це дуже крута ініціатива, адже наші учні будуть в безпеці і менше можливість того, що стануться якісь негативні випадки. Мені дуже подобається ця ініціатива, адже це безпека дітей. Я до цього добре ставлюсь. Директорка ліцею Людмила Ярошик каже, найважливіше – це безпека дітей, особливо у час великої війни. Акценти безпеки і з початком війни дуже змістилися. Бо якщо в 90-х роках це було там гарно вдягнутися, дітей добре поїсти, то сьогодні ми розуміємо, що час ставить інші вимоги перед нами, і ми відчуваємо себе впевненіше з ними. Офіцери безпеки у школах – проєкт Міністерства освіти та МВС. Кожен поліцейський проходив спеціальний курс по роботі з дітьми. Перебувають вони у штаті Національної поліції. Поки це пілотний проєкт, тому не у всіх навчальних закладах є офіцери безпеки. Щоденно звучать звуки сигналів повітряної тривоги, відбуваються диверсії, замінування. І взагалі є занепокоєння в дітей, батьків і в вчителів. Тому дякую, що саме на державному рівні впроваджений такий проєкт. І для адміністрації школи це суттєва допомога, бо вчитель має навчати, а правоохоронець – піклуватися про дисципліну та безпеку у закладі. Нині у Костопільській тергромаді 4 ліцеї мають офіцерів безпеки. Загалом на Рівненщині у понад 30 школах. Планується, аби у кожному навчальному закладі були свої поліцейські. Владислав Стецюк, Андрій Дейнега. Новини Рівного.